Ну, сьогоднішня доповідь присвячена деяким дрібним, але тим не менше іноді досить болючим питанням Django і Django REST Framework. Я думаю, що насправді не займе заплановані півгодини, тому що реально розповідь піде про приблизно 3,5 ідеї, але це ідеї, котрі вирішують питання, котрі причиняли, мабуть, найбільший біль в процесі роботи над Django-проектами. Тому, якщо хтось з вас працює з Django і Django REST Framework і ще наразі не дійшов до подібних рішень, я думаю, що вам це буде цікаво і, мабуть, корисно. Адженда у нас сьогодні приблизно така. Я почну з того, що розкажу, звідки взялись ті ідеї. Довший час я працював, крім основної роботи на софтсерві, я ще по вихідних був задіяний на іншому проєкті, маленький стартап з українським інвестором. Ми робили спеціалізовану соцмережу. На проєкті був дуже-дуже обмежений бюджет. І ми не могли собі дозволити дорогих і досвідчених програмістів, брали навіть не джуніорів, а мабуть трейні, людей шукали не на LinkedIn, а на work.ua, просто шукали людей, котрі готові вчитись, і якби підтягували їх по технологіях, і цей проект був доведений до стану MVC, все там працює, по функціональності воно приблизно там, я не знаю, як Facebook 8-річної давності приблизно. От, через те, що люди були недосвідчені, треба було їм показати певні паттерни, як ми вирішуємо проблеми, ті паттерни мусили бути максимально простими. І це був дуже класний досвід, і в ході вирішення тих питань знайшлось багато рішень, котрі потім успішно застосовувалися на інших моїх проєктах, в тому числі на Ableton Metrics, на котрому я був задіяний на софтсерві. От, відповідно, якщо якісь речі причиняли біль, то я і моя команда, ми спрямовували багато зусиль на те, щоб знайти спосіб, як цей біль усунути. І сьогоднішня доповідь, власне, про ті знахідки, котрі були зроблені в зазначеному процесі. Розказувати буду про прості і чисті permission класи, про те, як зробити їх швидкими, про nested settable serializers. Я тут не впевнений, чи я вигадав правильну назву для того, але я покажу, як це виглядає. Можливо, у вас будуть інші ідеї. Це вітається. І про наглядні юніт-тести. Отже, почнемо з чистих permission класів. Загалом Django REST Framework, ну, як і Django в цілому, є досить, ну, є прикладом досить хорошого коду і гарної архітектури. Коли розбираєшся з його концепціями, розумієш, що люди приділили багато часу тому, щоб це гарно задизайнити, щоб там був максимально малий футпринт, і щоб можна було легко і швидко вирішувати проблеми, котрі постають перед веб-розробниками. Але деякі частини все ж таки викликають серйозні запитання. Ну, якщо ви стикалися з permission-класами Django REST Framework, я думаю, що ви добре розумієте, що я маю на увазі. Коли дивишся документацію по permission-класах, це виглядає ніби простим і зрозумілим, але в реальному житті, коли починаєш писати permission класи, розумієш, що воно виходить дуже громістке, дуже неюзабельне, дуже нереюзабельне. І загалом зазвичай сильно вибивається від тої якості коду, котру зазвичай ми бачимо в
проєктах, побудованих на базі Django REST Framework. Як це мало би виглядати по-хорошому? Я відразу покажу коду. Прошу вас звернути увагу на частинку Permission Classes. Коли ми, якщо юзати маленьку лібу REST Condition, у нас є змога розділити permission класи по обов'язках, тобто кожен з них перевіряє якусь одну дуже маленьку і дуже чітко визначену річ. І за допомогою операторів REST Condition ми можемо це комбінувати в дуже виразний, дуже чіткий перелік вимог, котрі в нас виставляються до користувача, котрий робить реквест, і до контенту, котрий в цьому реквесті обробляється. Я думаю, все має бути приблизно зрозуміло з коду. В нас спочатку перевіряється, чи юзер був ідентифікований, далі йде умова OR, і ми перевіряємо, для read-only запиту ми дозволяємо доступ всім аутентифікованим юзерам, а якщо у нас інші запити, то ми можемо робити додаткові перевірки, котрі так само можуть загортатись в AND або OR умови. Фактично, зараз можу скластись враження, ніби я вам збираюся просто розказати про бібліотеку REST Condition, але це не зовсім так, тому що насправді все трошки складніше, бо можливо, це не зовсім кидається в очі в цьому коді, але на практиці ви дуже швидко стикнетеся з тим, що якщо у вас відбуваються якісь перевірки, що стосуються об'єкту, того, котрий повертається в GetObject, то швидше всього ви цей об'єкт будете діставати багато разів. Будете його діставати всередині вашої в'юхи, і ви будете діставати його всередині ваших permission класів, таких, наприклад, як зазначений тут user ist post author. Тобто, щоб перевірити, чи юзер є автором допису, ми мусимо спочатку цей допис дістати. Відповідно, в таких середньостатистичних випадках одне і те ж саме буде діставати з бази по 5, по 8 разів, що, звісно, не є добре, тому що звертання до бази – це дорого. А я мав показати цей слайд трошки раніше. Тут на цьому лістінгу ви можете бачити, що представляє собою permission класи, котрі зазначені тут в permission classes у в'юсі. І тут ми, до речі, чітко бачимо, що тут в user ist post author у нас так само дістається з бази пост, і пізніше робиться перевірка. Не скажу, що це прям суперсерйозною проблемою з перформансом стає, тому що, ну, 5 там, чи навіть 10 запитів до бази – це неприємно, але не смертельно. Але це перший кандидат на виправлення, і є дуже простий і гарний спосіб, як це зробити. Про що буде сказано трошки пізніше. Але загалом, якщо підвести підсумок по чистих permission класах, то рецепт дуже простий. Використовуємо бібліотеку REST Condition, пишемо permission класи на кожен, на перевірку кожного з аспектів і намагаємось максимально слідувати Single Responsibility Principle, коли пишемо ці permission класи. І, можливо, це не є супер очевидно, ставимо дешеві перевірки першими. Тобто, якщо в нас юзер є, не є аутентифікований, то перевіряти ще щось немає сенсу. Відповідно, ця перевірка має бути першою, і відсікати подальші перевірки настільки швидко, наскільки це є можливо. А тепер про пришвидшення permission класів. Ідея супер-супер проста. Як бачите, тут в нас ця в'юха в суперкласах має таку штуку, як post-retriever. А post-retriever робить дуже просту річ.
В нас є приватний член класу підкреслення пост, який по замовчуванню нам. І в нас є property post instance, котра повертає, власне, інстанс поста. Вона спочатку пробує його брати з того приватного члена класу. Якщо його немає, то ми його дістаємо з бази, просовуємо туди і повертаємо це значення. Таким чином, якщо ми будемо звертатися до property post instance, у нас буде одне єдине звернення до бази даних. Навіть якщо нам там 30 разів буде, треба буде до той інстанс дістати, він один раз дістається з бази, далі повертається закешованим. Звісно, це супер наївна імплементація. Можливо, по-хорошому це було б добре помістити в який-небудь словник, який би називався там кеш або якось так. Але це працює, це є непогана відправна точка для вас. Якщо вам захочете це якось зробити по-іншому, то ви маєте розуміння, як це, і зможете це зробити самостійно. От. І як бачите, в getObject в коді в'юхі ми звертаємось до тої property, так само до тої property ми звертаємося всередині наших permission класів. Їх може бути скільки завгодно. Тепер ця операція дешева, і це не є проблема. Ось так виглядають permission класи. В самому нижньому ви можете бачити, що йде звертання до закешованого інстансу, і попередньо робиться перевірка, чи у нас в'юха має таку проперті. Якщо немає, то відповідно буде різниця помилка, і ми будемо бачити, що ми щось забули. От, і так само зверніть увагу на клас BaseNoObjectPermission, від котрого насправді в мене наслідуються всі класи permission. Він вирішує іншу проблему дизайну permission класів в Django REST Framework. А саме там є два методи для перевірки permission: hasPermission і hasObjectPermission. hasPermission викликається за замовчуванням, hasObjectPermission викликається, якщо у нас в use був прямий виклик checkObjectPermissions. Для того, щоб уникнути дивних ситуацій, коли ми не розуміємо, що в нас робиться в перемішанах, я на своїх проєктах повністю відмовився від використання методу hasObjectPermission, і він повертає результат методу hasPermission, і, власне, для цього використовується клас BaseNoObjectPermission. Знову ж таки, не впевнений, чи це дуже вдала назва для нього. Якщо будуть інші ідеї, то you are welcome. Які в нас тут профіти і що ми тут робимо? Пишіть і використовуйте ретрівери. Можете використовувати prefetch, якщо потрібно. Це так само дозволяє сильно прискорити код в деяких кейсах. Я повернуся до попереднього слайду. Як бачите, тут в post instance я не просто дістаю пост, а дістаю пост разом з prefetch related, і там вказується ряд полів, котрі дістаються разом з постом, і не треба буде для доступу до тих даних робити окремі звернення до бази даних. В принципі, все, що зазначено на слайді, вже більш-менш проговорено під час показу попередніх слайдів. Nested Assignable Serializer. Якщо ви є в добрих стосунках з тими людьми, котрі пишуть фронтенд на проєкті, де ви займаєтесь бекендом, то, мабуть, ви намагаєтесь не дизайнити ендпоінти таким чином, щоб фронтенду для діставання даних треба було лізти на декілька ендпоінтів одночасно. Ну, грубо кажучи, от в даному випадку, на прикладі цього тесту, ми
Сорі, це, мабуть, не зовсім вдалий кейс. Ну, суть в чому? Іноді нам треба при створенні якогось інстансу прив'язати до нього відразу інший інстанс. Ну, в даному випадку ми створюємо допис і вказуємо якусь категорію для нього. Без цього фокусу, який я збираюся вам показати, у нас би це поле називалось типу category ID, і ми б вказували там просто ID-шку, і ця ID-шка нам би потім назад поверталась в респонсі після того, як допис був успішно створений. А додаткову інформацію по цій категорії нам треба було би брати десь в іншому місці для того, щоб вивести її, ну, відрендерити на фронтенді. Натомість рішення, яке я пропоную, яке насправді суперпросте, ми можемо вказати, як nested поле, вказати ID-шку. Якщо така ID-шка насправді є, то в респонсі в нас повернеться більш розширена інформація по тому інстансу, що ми прив'язуємо до інстансу, який ми створюємо. Тобто ми можемо вказувати nested інстанси. Виглядає дуже просто, ну, як це приклад, так і код, який вирішує цю проблему, але як це не дивно, коли пробуєш нагуглити рішення, ну, воно не знаходиться, а приклад, який є в документації по Django REST Framework, він зовсім не про то. Він є там, коли шукаєш по nested serializers, то nested writable serializers, то воно показує, як можна, наприклад, роблячи апдейт допису, проапдейтити там Slack чи name категорії цього допису, що дуже рідко буває затребуваним. От, рішення, як це робиться, суперпросте. Ми просто використовуємо кастомний field, який є на прикладі коду нижче, в котрому за рахунок оверрайду to internal value ми дістаємо з JSON поле ID, чи по якому полю ми там ідентифікуємо наш інстанс. Всі решта поля вони можуть передаватися, вони будуть проігноровані, ми дивимося тільки на ID і підставляємо цей інстанс в батьківський серіалізатор, воно все чудово працює. От, якщо в даному випадку, якщо у нас категорія з вказаним ID не вказана, то там буде просто non, але при бажанні там можна райзити, наприклад, якусь помилку валідації, чи робити все, що завгодно. От, профіти, які ми дістаємо за рахунок nested серіалайзерів, цілком очевидні. Ми можемо, ну, ми робимо приєднання інстансів набагато простішим, робимо операцію, ну, якби атомік, воно все за один реквест обробляється, і робимо красивий, чистий API, з котрим дуже зручно працювати хлопцям і дівчатам, котрі роблять фронтенд. Наступне питання – це наглядні API юніт-тести. Я знаю, що на багатьох проєктах використовується бібліотека Factory Boy. Насправді дуже крута і зручна. Але, можливо, юніт-тести до API, побудованого на базі Django REST Framework, можна писати іншим чином, котрий має певні переваги над використанням Factory Boy і фейкових даних в різних тестах. Зараз ви бачите приклад такого тесту. Виглядає так, ніби нічого особливого, типу тест як тест, тільки ми пишемо якби повну перевірку того, що у нас приходить в респонсі. Але перевага в тому, що тут ми можемо зробити ось так. Dump – це helper метод, ну, точніше, helper функція, яку ми використовуємо на наших проєктах.
І вона, ви можете її вставити в будь-який з існуючих тестів, чи будь-який тест, який ви тільки пробуєте писати, її output приблизно такий. За рахунок цього ви можете дуже-дуже легко і зручно погратися з вашими ендпоінтами. Можете, ну, грубо кажучи, це дуже крута заміна постмену чи якомусь іншому REST-клієнту, тому що ви можете налаштувати будь-які з ваших тестів таким чином, щоб, наприклад, репродюснути якусь проблему, там, чи просто подивитися, а що буде, якщо я в це поле передам такі от дані. І отримуєте результат, копіпастите його назад в тест, вставляєте в assert з мінімальними змінами. Тобто ми тут замінюємо тільки ті штуки, значення котрих ми не можемо знати наперед, типу всяких там ID, дати створення апдейту інстансу і так далі. От, в результаті виникає декілька наслідків, котрі є, можливо, не суперочевидними. А саме, по-перше, тести стають реально найпростішим способом перевірити, як працює ваша аплікуха. Тобто написати такий тест абсолютно з нуля, або скопіпастивши вже якісь існуючі частково, є набагато швидшою процедурою, ніж запускати проект, запускати постмен, вносити якісь дані в базу для того, щоб відтворити потрібну вам ситуацію, і потім постменом робити реквест і дивити, що в нас приходить в респонсі. Якщо ви юзаєте PyCharm, то запис окремого тесту – це є питання натискання однієї комбінації клавіш. Якщо ви маєте helper dump response, то ви легесенько можете отримати вивід з результатом роботи вашого ендпоінту. І в сетапі тесту або в тесті, в самому тесті всередині, ви легенько можете собі створити всі інстанси, котрі потрібні вам для моделювання тої чи іншої ситуації. От, відповідно, ну і ще один наслідок – це той факт, що ваші юніт-тести можуть використовуватися в тому числі і в якості дуже наочної документації для фронтенду, для вас особисто. Відкриваєте аплікуху, заходите в директорію тест, бачите по іменах файлів, що у вас там тестується, знаходите потрібний тест, дивитеся, як воно всередині працює, і бачите, які там є особливі кейси, якщо ви гарно написали тести. От. І результати, ще раз зазначу, що воно має сенс, мабуть, більше, якщо ви використовуєте PyCharm, тому що запуск певного тесту вручну – це так трохи не дуже зручна процедура. Потрібні деякі хелпери. В демо-проєкті лінк, на котрий буде в кінці презентації, ви можете код тих хелперів побачити. Ви можете прискорити виконання тестів за рахунок відключення міграції і встановлення швидких хешерів паролів. Ще раз, це є найшвидший і найпростіший спосіб для того, щоб перевірити, як працює ваш код, і, можливо, ви нарешті почнете писати юніт-тести до вашого проекту, що дуже сильно спростить ваше життя. Ну і це все. Дякую всім за увагу. На цьому слайді ви бачите лінк на проєкт приклади коду, з котрого були зображені на слайдах. Там ви можете побачити, в принципі, більш повну картину в цілому. Якщо маєте якісь запитання, можете запитувати. Запитання.
Хлопці, я хочу нагадати, що ви всі на б'юті. Ну, Окей, якщо... можна я задам запитання? Працював раніше з Django і з REST Framework, правда, старішими версіями, але от ми по-подібному рішали проблему, де ви якраз GetObject повертали і кешували. Це ми дуже подібно вирішували свою проблему. Ну, це найс ідея, це такий собі кеш. От єдине, з чим ми стикалися, я бачив, у вас там був prefetch related. От, ну, і я пам'ятаю, що він у нас дуже добре відпрацьовував на великих сетах даних, ну, але на маленьких він, навпаки, дуже посповільнював нам роботу. От, ну, це так просто на замітку, можливо, комусь треба буде. Це більше не питання навіть, а просто так доповнення. На маленьких сетах даних воно відпрацьовувало гірше, насправді, по часу. Ну, на маленьких сетах даних це було довше, ніж зробити кілька простих маленьких додаткових запитів. Так, звісно ж. От, так. От, але загалом, ну, і ще одне, там, де ви розширювали фактично nested serializers'и, категорію, наприклад, ну, в нас був проект, де в нас, ну, коротше, фронтенд хотів просто отримати все. І ви розумієте, ці nested serializers'и просто розросталися до такого, і це такий був треш для бази, типу цю квері всю обробити, це купа джоїнів і купа всього. Ну, тобто зловживати цим теж не дуже треба. Безумовно, два рівні вкладеності це максимум. Якщо потрібно більше, значить ми щось робимо не так. Так, тут я згідний. Ну, це так більше замітки, а не питання, що я бачив на власному досвіді. Так, ну я був впевнений, що ну, ми точно не єдині, хто стикався з тими проблемами, і точно не єдині, хто прийшов до подібних рішень. А ця от штука з кешуванням інстансу в в'юсі. Мені насправді дуже дивно, що в самому Django REST Framework не рухається в ту сторону. Бо ну, мені насправді досить важко уявити кейс, де воно би не мало сенсу. Ну так, звісно, коли в тебе там є якийсь сет об'єктів і по кожному тобі прийдеться пробігтися і подивитися. Оце перевизначення permissions, де ви робили не по об'єкту, а просто по в'юсі, тобто це теж ну, круто насправді, бо тому що інакше прийшлося б пробігтися по всіх об'єктах, перевірити, ну це ж купа роботи, ну це дуже перформанс покращило насправді, як на мене. Дякую, насправді. Це дякую ще раз вам. Підтвердило всі мої, скажімо так, очікування. Ну, супер. Бачу, що ще хтось до такого приходив. Ну, це довгий шлях, і я бачив в інших проєктах в коді, що це місце, в котрому насправді дуже часто звертають кудись не туди. Мій поточний проєкт, ну, на котрому я зараз працюю, я там бачив рішення, побудоване на базі метакласів. Ну, тобто супер-супер заплутаний код там з масою абстракцій для вирішення настільки простої проблеми. Ну, це ще раз якби підтвердило, що це насправді біль, і що люди не бачать якогось очевидного рішення. І в них, до речі, при тому, що там метакласами вирішувалась проблема якихось більш чистих permission класів. При тому, що в них в реквайрментах REST Condition було включено, але їх злякало то, що їм буде довго передіставати об'єкти з бази, і тому вони відмовилися від використання REST Condition, натомість прийшли до монструозного рішення, яке надзвичайно важке для розуміння, розширення і так далі. От. Тоді як з REST Condition код перевірки переміщення виглядає більше як конфіг, ніж як код. Це ще одне спостереження. Загалом, коли пишеш API на Django REST Framework,
то це нормально, і це стан, до котрого треба прагнути, щоб твій код в'юх виглядав подібно на конфіг, а не на якийсь суперскладний код там, от, з купою логіки і так далі. Якщо це не так, то є сенс подумати, в якому місці ви щось робите не так. Ще питання, пропозиції, зауваження?